Я хочу помолитися. Тому що, дорогі друзі, запам'ятайте, Бог незримим для нас образом працює з нашими серцями через Слово Боже. Своїм Святим Духом Він відкриває нам для розуміння, для прийняття. І якщо Він не благословить нас, то ми не зрозуміємо. Для нас це буде якісь дивні слова, які ми почуємо. Тому я помолюсь, щоб Він поблагословив нас і наші серця. Великий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам Ісуса Христа для спасіння. Тому що всі люди грішні, і ми заслуговуємо на пекло. Але Ти даєш в Ісусі Христі кожній людині надію. Допоможи нам сьогодні почути Твій голос. Своїм Святим Духом доторкнись до наших сердець та розтопи